Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Будемо сподіватися, ви чекали нашої чергової зустрічі для того, аби дізнатися багато всіляких фактів, цікавих про все навколо. І більше того, сьогодні будемо з вами говорити навіть не лише про цікаві факти, а дивитися такі, знаєте, експерименти, які можна зробити навіть власноруч. І більше того, можна попросити дорослого якогось зробити вам цей експеримент. Ну і трохи згодом будемо про них, звичайно, говорити. І хочу сказати тобі, що варто поздороватися. Привіт. Привіт. Ти знаєш, перше от питання для тебе таке. Ти знаєш, хто такий джин? Звісно. Хто це? Це таке существо, яке виконує бажання. Містична істота. Да. А де вона зазвичай проживає? В лампі. В лампі. Ну, будемо сподіватися, що дійсно саме так, що він лише в лампі може жити, хоча мені здається, що наші науковці можуть трохи спростувати цю інформацію, навіть сказати, що джина можна поселити у будь-яку колбу. Головне, щоб там було хоча б якесь скло, і дійсно, як його визивають, до речі, то щось я не дуже пам'ятаю. Потереть лампу потрібно. Ага, треба потерти лампу, потім там щось таке починає диміти, парувати, і потім там джин з'являється, і йому потрібно казати 3-5. Три бажання, чи п'ять, чи одне? Три. Три бажання, навіть отак от виявляється. Я вже не пам'ятаю насправді, але дійсно, джин є, і варто йому казати три бажання, такі бажання, які б вам потім знадобилися. І, до речі, ти знаєш, в мене завжди була така от ідея, коли я трохи подорослішав і зрозумів, що якщо я зустріну якусь казкову тварину, там істоту, я не знаю, яка може наділити мене надздібностями, то головне моє бажання буде не там не якесь багатство, не якесь здоров'я, не якесь щось, а просто от в неї є якісь от такі надзвичайні здібності, що вона може зробити все, що завгодно. Чому б не попросити її, щоб вона зробила тебе такою самою казковою істотою, яка зможе робити все, що завгодно? Як на мене, дуже прикольно, уяви собі, в тебе є три бажання, так ти кажеш одне лише, і можеш потім робити все, що завгодно. Да, хороша ідея. І ти знаєш, от я думаю, що нам все ж таки варто переглянути, тому що вам пошукати дуже і дуже довго. Погодься, таку, щоб там був джин насправді жив, да? А от якщо нам спробувати якийсь хімічний експеримент для того, аби в нас з'явився науковий джин, то пропонуємо просто зараз переглянути наш відеоуролик і дізнатися, як можна самостійно зробити научного джина. Привет, друзья! С вами профессор Антошка и моя юная помощница Амина. Класс! А мы сидим самый настоящий профессор Антошка! Да, это я. Ты готова экспериментировать? Да. Ты готова химичить? Да. Ну что ж, тогда проведем настоящий химический опыт. Итак, видела ли ты когда-нибудь джина? В мультиках? Нет. А, да, в мультиках видела, да. А вживую? Нет. Нет. Ребят, его на самом деле практически никто не видел, кроме тех, кто не проводил эксперименты со мной. Итак, выпустим научного джина. Для этого возьмем прозрачный раствор. Возьмем и выльем небольшое количество нашей прозрачной жидкости в колбу. После этого возьмем калий марганцево-кислый. Марганцовка. Я тебе дам мерную ложку, но прежде всего насыплю в него небольшое количество марганцовки. Твоя задача выпрямить руку вперед, поднести к горлышку, аккуратно, не рассыпая. И когда я скажу «давай», высыпать всю марганцовку в нашу колбу и убрать руку. Быстро. Быстро. Договорились? Да. Итак, держи мерную ложечку. Я насыпаю небольшое количество марганцовки. Ну что, Амин, подноси. Давай. Сказал, что не рассыпай. Ты левша? Да. Да? То даже левой рукой нужно насыпать. Так, я тебе дам мерную ложку, держи, бери в левую ручку и насыплю небольшое количество марганцовки. Так, есть, подноси к колбе и высыпай. Вау, настоящий химический джин, круто? Да. Ну что,
Вот такие эксперименты можно проводить с нами. Ребята, а что же здесь была за жидкость? Это была не просто вода. Это был не уксус. Это был не спирт. Это была перекись водорода. Но не та, которая продается в аптеках, а насыщенная. 33-процентная. При взаимодействии с марганцовкой получается яркий, красивый эксперимент. Тебе понравилось? Да. Ну что ж, химичите, экспериментируйте вместе с нами, но, конечно же, под присмотром родителей. До новых встреч, друзья. Пока. Пока. Виявляється, все отак от дуже навіть просто, як на мене. Всього лише потрібно трохи перекисню водню і, більше того, трохи марганцовки. І от такий результат потім, що справді джин тут випаровує, літає, потім починаєш дивитися і думаєш, що справді нічого собі дійсно можна створити штучного джина. Хотіла б спробувати такий, цей, скажи, як його експеримент? Думаю, да. Що більше цікаво, подивитися на джина чи те, як воно хімічно співпрацює, хімічна реакція починається? Наверно, реакція – це доволі інтересне зрелище. Да, да, насправді, я думаю, що дуже багато є таких нюансів, коли хімічна реакція починається. Я думаю, що там виділяється тепло ще, тобто ковба буде гарячою, тому що у нас такий теплий джин, тому насправді можна потім сказати, що він навіть живий. Ну, будемо потихесеньку переходити від джинів до більш таких, знаєте, більш реальних та більш земних істот, будемо говорити сьогодні з вами про собак, як зазвичай, тому що ми звикли з вами, що кожного разу ми вивчаємо якусь нову породу, щоб ви потім могли побачити, якийсь іде цуцик. Не знаєте, хто це, що то за порода, хто це, що з ним робити, як з ним гратися. А тут бац, ви згадуєте, що ми вам розповідали про них, знаєте всі особливості цієї породи і більше того, знаєте, як можна з цією собачкою гратися чи як не можна. Сьогодні, до речі, у нас така, знаєте, дуже складна порода, яка називається Поденко Канаріо. Ну, я навіть боюсь уявити, що там за собака, тому що насправді от друге слово Канаріо в мене визиває асоціацію виключно з якимись курортами, виключно з якимись такими, знаєш, от островами і тому подібне. Хто це? Ти знаєш, хто це? Я знаю, що ти знаєш. Да, это очень спортивная, красивая собака, которая очень любит активный отдых. Есть разновидности этой породы, такие как гладкошерстные, они очень часто встречаются у нас. Есть длинношерстные, это большая редкость среди наших собак. И также есть жесткошерстные, которые встречаются, но не так часто, как может хотелось бы. Ага, виявляється, що головне запам'ятати, що вони бувають трьох підвидів, якщо можна так сказати, і більше того, вони бувають, вони є спортивними собаками. Тобто гратися вони дуже і дуже полюбляють, тому що спорт – це взагалі сенс їхнього життя, просто інакше вони не можуть жити. І я думаю, ти бачила його на картинці чи ні? Да, я видела. Такая небольшая порода. Невеличка порода, ти маєш на увазі невеличкий цуцик? Да. А яких приблизно розмірів? Тому що я навіть от кажу, для мене загадка, поки що інтрига це все. До 30 сантиметрів. Ага, висота, тобто, чи ця довжина? Довжина. Довжина до 30 сантиметрів. Виявляється, отакий невеличкий спортсмен, я думаю, що дуже-дуже небезпечний, хоча, можливо, дуже доброзичливий. Тому думаю, що найкраще просто переглянути, як він виглядає на власні очі, і потім повернутися до розмови про цього цуцика. Поденко Канаріо – собаки, яким властива сміливість, відвага та цікавість до всього навколо. Відсутність почуття агресії не дозволяє Поденко Канаріо бути гарним охоронцем. Однак вони можуть стати відмінним другом. Ці чотири лапі вірні своїм господарям і дружелюбно ставляться до всіх членів родини. Уміють працювати в команді з іншими представниками породи. Відмінна особливість Поденко Канаріо полягає в тому, що ця собака може тривалий час обходитися без води навіть в спекотну погоду. А також, як справжній мисливець, під час прогулянки будь-яку дрібну тваринку може сприймати як здобич, тому краще тримати його на повідку. Виявляється, такий ось він, знаєте, і зовсім не страшний, як на мене, і не скажеш з першого погляду, що взагалі собака якась спортивна. Насправді, виявляється, дійсно, її фізичні здібності можуть навіть дивувати. І більш того, ну, ти б хотіла такого цуцика собі? Так, да, хотіла. І гратися з ним постійно, гратися, не втомлювалася б, ні? Ні. Ну, от насправді, якось так виявляється навіть. Тепер ви будете знати, що то за порода, як з ними потрібно гратися, і більше того, будете знати, що існує їх декілька видів. Навіть я це запам'ятав, вони можуть бути чи короткі.
короткошерстні чи довгошерстні. Насправді, від того навіть можна отримувати більше задоволення, кому яка собака подобається, ну, виключно питання вкусу, як на мене. Ну, сьогодні з вами дізналося багато чого цікавого. Цікаве, по-перше, чому? Тому що ми дивилися, як працює джин. Ну, як можна сказати, як працює, як можна викликати джина, більше того, навіть в домашніх умовах. По-друге, ми дізналися нову породу собачок. Ну, і буду сподіватися, що ви будете дуже-дуже-дуже очікувати нашої наступної зустрічі для того, аби дізнатися дуже багато чого нового. До побачення. До свидання.